Далі я трохи відхожу від загальної концепції нашого курсу. Тому що я, ну як, загальна концепція в тому, що я довожу, так послідовно, з малесенького ми вибудовуємо щось велике. Зараз я вам просто розповім про те, що ми... Да. Деякі окремі аспекти того, що ми знаємо про прості числа. От. А доводити я цього не буду. Значить, перше. Ну добре, простих чисел нескінченно багато. Де вони розташовані? Як вони розташовані в натуральному ряду? Так от. Ну, рівномірно, скупчені у кластери. Скупчені у кластери на рівні відстані одне від одного, на різні відстані одне від одного. Так от, правильна відповідь – невідомо. Але є певні уточнення. Значить, найперший метод пошуку простих чисел був запропонований знов-таки ще в давній Греції, це сито Ератосфена. Ви повинні щось знати про сито Ератосфена? А, зло знаю. Ні. Це як методи поиску, не? Так. Ну і, власне, багато сучасних методів, вони також звуться ситами. Російською рішетання. Ну, бо зручно, бо ну, сам пошуковий метод, він однаковий, відрізняється нюанси. Ну, чого рішетується українська слова, а сита русська? Стала термінологія. Хто я такий, щоб боротися зі сталою термінологією? Ну, слово рішето в українській мові, здається, не знаю. Ну, не знаю. Ось, тим не менш. Ось. Так, значить дивимося. От беремо і виписуємо всі натуральні числа в діапазоні від 2 до n, де n зафіксоване число. Так? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну, от, перші 20, так? Значить, що каже ретосфера? Беремо перше число, яке тут є. Це число 2. Воно просте. Чому просте? Бо якби воно було складене, воно б мало нетривіальний дільник, який був би менше двійки строго, але строго більше одинички. А такого не може бути. Тому 2. Це просте число. Після чого беремо і викреслюємо кожне друге число в цьому ряду. Тобто це непросте. Непросте. Ага, каже. Беремо перше незакреслене число. Це число 3. То число 3 також є простим. Бо чому? Ну, на 2 воно не ділиться, бо іначе ми його викреслили. І на одиницю, ну, на одиницю все ділиться, так? Добре, викреслюємо тепер кожне третє число в цьому ряду, так? 6 двічі використано, 9, 12, 15, 18, ну там 21 використано, так? Добре, беремо наступне число, яке не закреслено поки що, так? Це 5. Ну і викреслюємо кожне п'яте число, воно вже всі викреслені, так? Потім 7, ну тут взагалі залишилося однісінькі прості, тому далі вже нічого не викреслюється, так? Але якщо, скажімо, повторити для чисел від 2 до 100, ну, там воно буде викреслюватись. Так. От. Ідея зрозуміла? От. В іншому формулюванні сито Ретосфена використовується як алгоритм перевірки числа на простоту. Тобто, щоб перевірити, чи є число n просте, починаємо послідовно перебирати всі прості дільники. Починаємо з двійки. Докреслили, n залишилось. Ну, добре. Трійка. Закреслили, n залишилось. П'ятірка, закреслила, там залишилось. От. Ну і ефективність цього алгоритму, одразу кажу, він не дуже ефективний. От. Але її можна описати такою лемою. Ви пам'ятаєте, я великий фанат усіляких лем. Так от, якщо
число n є складеним, так, і розкладається на добуток двох нетривіальних дільників. То мінімальність цих дільників не перевищує квадратного кореня з n. А максимальний не може бути менше. Чи є очевидною ця лема? Доведення. Нехай вона не виконується. Нехай найменший з цих двох дільників більше за корінь з n. Ну тоді найбільше також більше за корінь з n. А як добуток більше за корінь з n помножити на корінь з n, тобто за n. А воно повинно дорівнювати. Ну добре, нехай воно в інший бік несправедливо, і найбільше з цих дільників менше за корінь з n. Ну тоді найменше також менше за корінь з n. Тоді їх добуток менше за корінь з n помножити на корінь з n, тобто за n. Тобто від супротивного довели, що це воно справді вигравати, що ж таке. Ось. От. Що нам каже ця лема насправді? Якщо взяти проміжок чисел від 2 до n і пробігтись перший корінь з n значень сита Маратосфена, то все, що залишиться, воно буде просте. То все Маратосфена для чисел від 2 до n треба викреслити, ну, пробігтись усіми числами від 2 до корня з n, повикреслювати. І все, що залишиться, буде просте. Чому? Ну тому що, якщо в цьому проміжку від 2 до n якесь складене щасною сумою, то в нього обов'язковий дільник, який менше за корінь з n. Так? Тому коли ми пробігаємо, ми бачили, де взяв 20, корінь з 20 чому дорівнює? Ну він менше 5. Тому насправді вже після двійки і трійки залишились лише самі прості числа. Так? От. Якби беру числа від 2 до 100, ну треба пробігти числами від 2 до 10. І все, що залишиться, воно буде простим, тому що якби воно було складене, то воно б ділилось на щось менше 10. От. Але в загальному випадку, ну ось це число, воно обмежує складність сити Еретосфена. До речі, ну, така оцінка, вона не Еретосфена належить. Це дитячий. Що? Ну, просто не писання чисел остаються только просто. То есть, ну, понятно, я же не стоит запустить, но почему можно меньше, их количество меньше. И то их количество меньше. На кількість. Ты берешь и обробуешь все значения, которые меньше за корень ста. Вот это вот значение, это вообще самое меньше. Берешь двійку, п'ятірку, сімку, 13. Так, в тебе число там до 200. 17 ще треба, так? От. Число до 200, ти ось дійшла до цього місця і кажеш, все, далі можна нічого не перевіряти. Тому що все, що залишилось, буде простим. Бо якби воно не було простим, воно б мало дільник від 2 там, до 17, а всі ці дільники ти вже обробила. Наташа, зберись. Є інтервал чисел від 1 до мільйона. От є складені числа на цьому інтервалі. Що ми можемо сказати про дільники цих складених чисел? Ну, вони в складеному числі буде найменший дільник, і цей найменший дільник не перевищує корінь з цього числа. А корінь з цього числа не перевищує корінь з мільйона.
так? Тобто тисячі. Тому виписуєш перший мільйон чисел, пробігаєшся ситом Ератосфена по першій тисячі, викреслюєш все, що там ділиться на числа з цієї першої тисячі, і те, що залишається, воно буде просте. А, так? Залишається там і залишається? Залишається всюди. Всюди. Тобто не треба пробігатись по усіх числах до мільйона, щоб перевірити їх на простоту. У нас тут, по суті, чуть менше п'яти. Тобто пробігають перші п'ять чисел. Ні, перші, ну, чотири числа. А всі остальні у нас вже получили чотири. Так, і всі непрості будуть вже закреслені. Mm-hmm. Ну, бачите, тут одразу видно. Ага, так. О. Ну, а корінь стен – це пробігати значно менше за n. Ну, відповідно, воно спрощує реалізацію. Але знов таки, Ератосфен цього ще не бачив. Ератосфен пробігав до половини ряду. Ну, якщо у вас є а на b, і найменший можливий дільник – це двійка, то ну, останній буде n навколо. Треба пробігати від 2 до n навколо. А ось цю річ, здається, помітив першим Леонардо Фібоначчі у 13 столітті. От. Тобто через 1300 років після Ератосфена. Ось. І воно трохи спрощує життя. М'я? Ну, тепер ти знаєш, що можна це зробити більш ефективно, так? Але сито Ератосфена не каже нам, як розподіляються прості числа у проміжку від 2 до n. Бачите, тут вони якось тут так більш-менш рівномірно розкидані, так? Але потім, коли ви починаєте першу сотню виписувати, там будуть десятки, де буде там 4 простих числа, а будуть десятки, де буде 2 простих числа, чи навіть 1 просте число. Ось. І от я наразі вам наведу два таких діаметрально протилежних приклади, як можуть розташовуватись прості числа. Натурального числа m існує проміжок з m послідовних натуральних чисел, жодне з яких не є простим. Тобто для довільного m існують m послідовних натуральних чисел. Натуральних складених чисел. Тобто, якщо ви будете постулювати якусь рівномірну розподіленість простих чисел, то існує нескінченна кількість інтервалів якої завгодно довжини, на яких не буде жодного простого числа взагалі. Що трохи порушує наші ідеї про рівномірне розташування. Доведення цього прикладу напрочуд просте, ми просто беремо і наводимо цей інтервал. Він дуже простий. От дивіться, ось таке замечательне, чудове число, так? На що воно поділяється? Воно поділяється на 2, на 3, на 4, на 5, на всі числа b плюс 1, так? Тому ось це число є складеним, бо воно поділяється на 2. Ось це число є складеним, бо воно поділяється на 3. Ось це число є складеним, бо воно поділяється на 4. Ну і так продовжуємо до кінця. І бачите, у вас от рівно m послідовних чисел, кожне з яких не є складеним, бо вони будуть ділитись послідовно на 2, на 3, на 4, на 5, на 6 і так далі. Така типова олімпіадна задача 9-10 класу. Да? Причому ми не кажемо, що це єдиний інтервал, для якого це справжується. Звісно, що таких інтервалів ви можете побудувати багато, ну, змінюючи значення цього факторіалу на більші числа. Так? От.
Зрозумілося, так? Добре. Другий приклад. Є в нас так звані прості числа-близнюки. А ми там добре, що написали М. Ну, від 2 до М плюс 1 рівно М чисел. Я слідкую. Прості числа-близнюки. Це такі числа P і Q, які прості і знаходяться на відстані 2 одне від одного. Тут питання, можуть прості числа знаходитись на відстані 1 одне від одного? Понятно будет, потому что одно будет четное, другое нечетное. Ну, тут числа 2 и 3 может, а все еще не может. А вот это вот и не ушло. Так, тобто у нас єдине парне просте число – це двійка. От, якщо ми розглядаємо просте число більше трьох, то вони можуть знаходитись лише на відстані 2, бо ну, це повинні бути два непарних числа. От. Так от, вони існують, але досі невідомо, чи існує їх необмежена кількість. От, я спеціально подивився. Наразі найбільша відома пара простих чисел близнюків. Ой. Може, не навіть. 2, 9, 9, 6, 8, 6. 303. 4, 8. 9, 5. Помножити на 2 в степені 1 290 000. Плюс-мінус 1. Ну так, хвилиночку, це число, в якому щось на кшталт 40 мільйонів бітів довжини. От. Але його знайшли і показали, що ось ці два числа, от плюс 1 і мінус 1, це два простих числа. От. Це спеціальний проєкт розподілених безполезних вичислень. Так? От. Насправді там цими обчисленнями підточують саму технологію розподілених вичислень. Але, зокрема, от, знаходять великі прості числа, знаходять прості числа-близнюки. При цьому, із останніх результатів в цій галузі, аналітично доведено, що існує нескінченно багато простих чисел, пар простих чисел, відстань між якими не перевищує 40 мільйонів. Ну там плюс-мінус якісь копійки. З певною кількістю додаткових числень, тобто не аналітично, а з розрахунками, цю відстань скоротили до 600. Зараз вважається, що можна ще скоротити до 250. Ну, тобто, що існує нескінченна кількість пар простих чисел, відстань між якими менше за 250. А якщо виконуються ще дві додаткові гіпотези, от, то можна цю відстань скоротити до 12 і навіть до 6. От. А от до 2 ще не можна. От, не скоротити. От. Доведення цих фактів складне. Просто складне. От. Зокрема, воно використовує комплексний аналіз. Тобто там, от, як Диріхлет розпочав вносити комплексні числа у дослідження натуральних чисел, так воно і пішло. М'я? Більш того, ну, було б суттєво простіше, якби у нас була формула, ви в неї підставляєте n і одержуєте n – просте число. Такі формули існують. Але в них є суттєвий недолік, вони не аналітичні. Тобто це не формула вигляду, там, Pn дорівнює якась функція від f. Там інтеграл якийсь треба обчислити, який не обчислюється зараз. Так. Чи там рекурента вона, там, кілометрової довжини, це ще щось яке. От. Тому наразі, хоча ми знаємо, що простих чисел нескінченна кількість, ми не можемо обчислити їх всі. От. Є клас простих чисел, які легко перевіряються. Ну, просто то це так звані прості числа Мерсена. Так, вони у нас фігурували. От, я викинув їх у ситуації. Тобто це число види 2π-1.
О, просто. Звичайні числа Мерсена – це усі числа такого виду, прості числа Мерсена – це прості числа такого виду. От. Їх також не обмежена кількість, але… Ну, МП може бути простим лише тоді, коли П. П просте, вот. Так. Але не навпаки. Якщо П просте, це не означає, що МП просте. І там перший приклад – це… 4. Ні. Ось такий. Це… 4 не є простим. Не можна його туди підставляти. А ось це число, це 2047, воно розкладається там 39 на щось, я вже не пам'ятаю. Ну, розкладається. Так, оце. Так, тобто, у нас всі МП простої, то і П простої. Так. А, добре. Ну, ви це можете довести навіть без мене. Ну, нехай P не є простим, так? Тобто у вас P дорівнює A помножити на B. Відповідно, MP це буде 2 в степені AB мінус 1, де A і B не тривіальні дільники, тобто вони строго більші одиниці. Ну, з якоїсь там алгебри 8-го класу це число буде поділятися на 2 в степені A мінус 1. Так. Це, здається, 8 клас, я не пам'ятаю, але ну. Ну, я навіть можу виписати, що тут у дужечках. Ну, то буде сума, ну, степенів одні з. Так, х мінус 1. Xn мінус 2y, xn мінус 3y квадрат, xyn мінус 2, yn мінус 1. Ну, так, хто знає, чесно? Я не зараз розповів. Ну, хто знав до того, як я це розповів? Ми догадувались. Так, мало. Так, ну. Добре. Внесемо в курс додаткові матеріали. Ну, тим не менш, ця рівність справедлива. Вона дозволяє складати на множники усі вирази ось такого вигляду. От. Ну, зокрема, 2 в степені АБ мінус 1 – це саме ось такий вираз, тому що одиниця в степені АБ – це одиниця. Так? Відповідно, воно буде поділятися на х мінус y, в якості х беремо 2 в степені А, якості y – одиницю. Так? От. Тому ось це число не може бути простим, якщо P не є простим. Так? О. Тому прості числа Мерсена існують лише тоді, коли всі степені є простими. Але знов-таки не навпаки. От бачите приклад, коли у вас P просте, а MP не просте. От. І от я знов-таки виписав. Наразі 17 останніх відомих великих простих числа – це, власне, числа Мерсена. Чому? Тому що для них побудовано дуже обчислювально ефективний тест перевірки на простоту. Для тих з вас, хто досидить до курсу комбінаторного аналізу, от, ми там будемо розглядати, як воно будується. Бо там треба деякі відомості з теорії лінійних референтних рівнянь будувати. Так, от, от бачите, от число m з індексом 82. 589 933. Це число, в якому 82 мільйони біти довжини, так? От, воно є просте, і воно було знайдено у грудень 2018 року, тобто 3 місяці тому. От. В рамках іншого проєкту по розподілених обчисленнях. Це проєкт Brain Grid, а то проєкт GIMP. До речі, кожен з вас може підключитися до цих проєктів. Ви собі закачуєте програму, запускаєте її, і в той час, коли ви нічого не робите,
Воно починає використовувати ваш процесор для цих обчислень. От. Дуже ефективна система, там в рамках цих гридів, там ці суперкомп'ютери, десктопи, тостери, відеокарти інтегровані, все тоді. Велика розподільна система. Так. Ну, бачите, так? Незрозуміло, взагалі кажучи, як нам знаходити ці прості числа, окрім якихось окремих класів. Не зовсім зрозуміло, як вони розташовані у натуральному ряді. Так? Тобто можуть близенько розташовані, можуть навпаки дуже далеко. От. Але, тим не менш, можна сформулювати певні рамки, в межах яких ці прості числа розташовані. Ось цих рамок у мене раз, два, три, чотири, п'ять виписано. Мабуть, першим результатом з цієї галузі це так званий постулат Бертрана. Тут Бертран – це той самий Жан Бертран, а не Бертран Рассел, як це на першій лекції до скрипки переплутав. От. Це французький математик 18 століття. От. Він сформулював твердження, що для довільного натурального n здається більшого 4. Так. Інтервал чисел від n до 2n-2 обов'язково містить просте число. Тобто, якщо шукаєте просте число, генеруйте випадково n. І починаєте n плюс 2, n плюс 4, n плюс 6, то поки не знайдете просте. Ну і от максимум до сюди ви дійдете, якщо вірите Бертрану. От. Бертрану не повірили, але от, Чебишев, здається, був перший, хто це довів, кажучи. От, після цього ці оцінки уточнювались. І от зараз я забув виписати собі. Здається, останній результат такого року роду. Він якось ось так виглядає. Ну, тобто приблизно в інтервалі від n до n плюс корінь з n просте число знайдеться. От. Треба було виписати, але я забув. Так, тобто бачите, ми вже можемо схопити певне просте число. Ми його обложимо з двох сторін границями і починаємо шукати всередину. Постулат Бертрана гарантує, що воно там є. Далі, щоб більш точно дізнатись, де саме в цьому інтервалі шукати, вигадали спеціальну функцію, називається вона функція розподілу простих чисел. Означається як пі від x. Це стандартне позначення в усіх джерелах з твоїм часом. От. І, ну, власне, пі від x дорівнює кількості простих чисел, які строго менше за x. Коли у вас розпочнеться теорія імовірності, то ви дізнаєтеся, що це стандартний метод це аналізу певних величин. Так? Ви от, не точний розподіл шукаєте, так? А от кількість от, об'єктів, які не перевищують заданий поріг, так? Його досліджуємо. От. Значить, от для цієї функції, ну той самий Чебишев, до речі, Чебишев він українську мову, якщо не. Він російською чи що? Про це багато хто не знає, але також. Так. Значить, були побудовані оцінки. Значить, перша оцінка була така проста, вона виглядала приблизно так.
Значить, з цього буде боку буде ось так. А з цього боку. Ось так. Тобто беремо число, ділимо його на довжину у бітах. І от в інтервалі від 1 2 до 5 от десь розташована кількість цих простих чисел. Ця оцінка Чебишова не задовольнила. І він шляхом доведений, який зараз займає щось приблизно 4 сторінки формульних перетворень, прийшов до оцінки, які мають ось такий вигляд. Значить, де в нас константа альфа дорівнює? Тут я такі числа не можу запам'ятати. Значить, 0, 9, 2, 129, а константа бета дорівнює 1,1, 0, 5, 5, 5. От. Бачите, що тут були 1, 2 і 5, ну, тобто 0, 5 і 5, так? А тут 0, 9 і 1, 1. Тобто ми майже суттєво збусили, насправді. От. І в той час серед математиків, взагалі кажучи, ну, багато людей вірили в те, що кількість простих чисел обернена пропорційно до логарифму від верхньої межі. Ну, тобто, якщо пів від х розділити на х, то буде число на кшталт 1 логарифму х. От. Це запостулював, я не пам'ятаю, здається, Лежандр був перший, хто це саме так стверджував, бо він розглядав таблиці простих чисел, такі величезні обчислені таблиці простих чисел, і сформулював гіпотезу, що от пі від х дорівнює х на логарифм х мінус тут якесь число b, де це число b він відбирав. І одне там було там 5 з копійками, 4 з копійками, і воно там ще якось працювало. От. Але це була власна гіпотеза, вона була не доведена. Потім Гаус висунув трохи іншу гіпотезу. От. І нарешті, остаточно, значить, два невідомі, здається, вам прізвища, саме Валепусен, так, а ні, Адамар повинен бути відомим. В матері десь Адамар повинен бути. Ні? Добре. І не вайдеш час. Ну, Адамар і Валепусен, вони незалежно від одного довели це твердження з трохи інших позицій. От. Значить, вони кажуть нам, що власна функція пів від х веде себе як функція х на логарифм х. Тобто, чим більше х, тим менше різниця між значеннями цих двох функцій. Для нешколірів це саме асимптотична еквівалентність. Так? Тобто, їх різниця прямує до нуля, їх відношення прямує до одиниці. От. Насправді, зараз трохи чорної магії, вони довели, що воно буде еквівалентно ось таким жахіттю, яке зветься функція інтегрального логарифму. А ось цей вираз, він еквівалентний ось цьому виразу, це ще Гауссом було доведено. Ось. Ну, це вам загальна картина світу, так? Що вона ось таке. На практиці, ну, знов таки, великі прості числа нам потрібні на практиці рідко. Тобто для криптографічних застосувань є певні обмеження. Ми там, ну, там числа 4 кілобіти довжини, 8 кілобіт довжини, так? Тобто це не усі 80 мільйонів бітів довжини. Нас пам'яті не вистачить, такі числа зберігають. От, для математичного моделювання там можуть, ну, там трохи більше числа використовувати, в залежності від того, як задача формулюється. От. І от просто ось ці оцінки, тобто поставити тут приблизно замість асимптотичної еквівалентності, цього вже достатньо зазвичай. От. Ну от. Але, ну,
знов таки, ця формула не точна. Тобто для кожного ікса вона все одно дає неточну кількість. Але, скажімо, як наслідок, якщо позначити pn просте число, то не важко доказати, що воно буде мати характер n на логарифм n. Плюс-мінус, тому що це не точно, ну, але ось десь... На логарифм n. Звісно, що n. Так. Да? І останнє з цього блоку, щоб вас добити остаточно. Я просто сформулюю цей результат. Значить, одна з задач, які є в теорії чисел, так? Це шукати розподіл, ну, не усієї множини простих чисел, так? А множини простих чисел заданого вигляду. От. І от ну, перший серйозний результат такого виду, він був доведений Діріхле. Прості результати були ще Евклідом доведені. Скажімо, Евклід довів не тільки, що простих чисел багато, а ще, скажімо, простих чисел вбито 4К плюс 3 нескінченна кількість. От. Так от, Діріхле довів теорему, яка формулюється ось так. Значить, якщо А і Б це два взаємнопростих числа, то існує нескінченна кількість простих чисел, виду А помножити на М плюс Б. Або іншими словами, ну, числа такого виду вони утворюють арифметичну прогресію з початком B та кроком A. Тож інше формулювання теореми Діріхле, що в довільній арифметичній прогресії за виконанням ось такої умови існує нескінченна кількість простих чисел. От. От ось цю теорему Діріхле доказав методами комплексного аналізу. Там і суми, там і інтеграли, там і інтеграли на комплексній площині, з усіма, там потім, ну, насправді це був дуже потужний поштовх у розвитку теорії чисел, тому що Діріхле показав, що не треба обмежуватись методами теорії чисел, треба виходити на більш абстрактний рівень, і звідсіля можна одержувати багато різних результатів, ну, які дуже складно одержати ну, традиційними методами, так би мовити. От теорему Діріхле через 100 років Орташ і Сельберг довели методами теорії чисел. І це доведення було на порядок складніше, ніж доведення Діріхле, яке також непросте. От. І, ну, мені знадобилось 100 років, щоб до нього дійти. Тобто, ну, це трохи мозок так починає. От. Ну, от якось так. Але, знов-таки, цей результат це доведене. Скажімо, скільки існує простих чисел від виду n квадрат плюс 1? А це невідомий досі. От, і ось таких форм, тобто, ну, лінійних, нелінійних, тобто багато задач різних сформульовано. Деякі розв'язані, деякі ні. Деякі навіть не зрозуміли, як розв'язувати. Тобто, існуючи наразі методи аналізу, вони не придатні до цього. Добре. Let's go.